Трендові інтер'єрні луки, гучні вечірки, видатні архітектори та дизайнерське ноу-хау. Все це на тебе чекає у Дизайн Тур. Всім привіт! Я Настя Ковальова і ми починаємо! Сьогодні у програмі грандіозна вечірка від Архлінеа та Фауцук. Підбиваємо підсумки кулінарного батлу та святкуємо перемогу. У другій частині програми запрошуємо звернути увагу на зелений. Разом із торгівельним центром «Домосфера» та архітектором Олегом Волосовським спілкуємось про колористику. Не дивлячись на всі перипетії, рік, що минув, був багатий на події та вишукані вечірки. Однією з таких стала вечірка, організована неймовірним брендом кухонь «Архлінеа» та брендом преміальної побутової техніки «Фауцук». Все знают, что Архлінеа – это замечательный продукт, который пользуется заслуженным уважением на нашем рынке. Поэтому хотелось к этому качеству добавить еще больше эмоций, показать, что Архлінеа умеет не только создавать хорошие вещи, а еще и создавать хорошее настроение. Соответственно, родилась эта идея собрать известных архитекторов Киева в нашем салоне и подарить им это праздничное настроение. Бренд Архлінеа я знаю достаточно давно. Я уж не помню, сколько лет, но, наверное, лет 7. Великолепная у них локация, великолепная экспозиция и это безупречное качество. Кілька випусків поспіль ви мали змогу спостерігати за захоплюючим кулінарним батлом між архітекторами, під час якого вони готували вишукані страви за книгою рецептів «Фауцук». Ну а де, як на настильній кухні, відбуваються найщиріші вечірки. Саме тому гала-вечір із нагородженням вирішили провести у шоурумі «Архлінеа». Меня впечатлила вкусная подача. Мы видим, что это смесь самых топовых материалов на сегодняшний день. Дерево, камень, конечно же, и металл. Особливістю цієї вечірки став дрес-код. Колір настрою – червоний. Саме та родзинка, від якої у захваті залишився буквально кожний. А найкращі образи було відмічено подарунками. Красний цвіт – це цвіт праздника, це цвіт енергії, цвіта сонця, простите за тавтологію. Це те, що внушає нам віру в будущее, оптимізм і дарить нам хороше настроєння і заряд бодрості. Красний – дуже асоціативний цвіт. В першу чергу він асоціює с Новым годом, с праздником, то есть чем-то очень ярким и будоражащим. Красный цвет в контексте праздника – это была супер идея. Настрій на вечірці створював запальний діджей-сет Андрія Болотіна та неймовірні страви від бренд-шефа «Фауцук» Олега Чешика. Кожен із гостей відмітив атмосферу дружнього спілкування, яка панувала на вечірці і, у принципі, притаманна інтер'єрам «Архлінеа». На кухні для мене важна техніка. Я готовлю отвратительно. Но мясо или стейки меня научили идеально готовить с помощью бытовой техники. Поэтому функционал, комфорт и правильно подобранная бытовая техника для меня это топ. Кухня должна быть комфортная больше, чем красивая. Яскравим доказом цього став кулінарний батл між архітекторами за книгою рецептів «Фауцук» на кухні «Архлінеа». Кожен зміг переконатись, що готувати із «Фауцук» легко, а дотримання рецептури із власної книги рецептів гарантує бездоганний результат. Саме на вечірці ми підбили підсумки цього дійства. За сумою балів у кулінарному батлі від «Архлінеа» та «Фауцук» перемогла архітекторка Юлія Кольгава. Я не ожидала, что я выиграю в этом батле, но мне очень понравилось, я это делала с душой. Очень круто, что попробовала готовить на такой чудесной кухне, супер техникой поработать. Мне очень понравилось. И еще раз буду говорить, безумно благодарна шеф-повару, который помогал мне готовить и, собственно, показал такое чудесное блюдо, с которым я выиграла. Об'єднати між собою людей можна за різними принципами. Ми знаємо, що найменше два – дизайнерські кухні «Архлінеа» та побутова техніка «Фауцук». Власникам цих речей завжди є про що поговорити. Долучайся! А просто зараз – секрети колористики від архітектора Олега Волосовського. Колір в інтер'єрі – це його настрій, сенс та душа. Вдало обраний домінуючий колір може створити ту саму родзинку, яка зробить інтер'єр неперевершеним. Просто зараз про це і поговоримо у торгівельному центрі «Домосфера».
Колористика в інтер'єрі – річ, якою точно не варто нехтувати. Саме колір створює той необхідний настрій в інтер'єрі та наповнює його душею. Щоб наочно продемонструвати вплив кольору на інтер'єр, ми завітали до торгівельного центру «Домосфера». Ми зібрали декілька предметів від магазинів, які знаходяться в торговому центрі. Вони представляють різні групи товарів – від меблів до декору, посуду і, звісно ж, текстилю. Вибір зеленого кольору також не був випадковим. Як на мене, це колір свіжості, колір натуральності, а також колір справжності. А ще зелений дуже добре поєднується з іншими кольорами, навіть із рожевим. Щоб розібратися у всіх нюансах колористики в інтер'єрі, ми запросили відомого українського архітектора, власника студії «Лофтбюро» Олега Волосовського. Олег Волосовський – людина, що добре знається на нюансах створення стильних та концептуальних інтер'єрів. На його рахунку інтер'єри вишуканих ресторанів, готелі, приватні будинки та резиденції, педантичний підхід до роботи, любов до своєї справи та вміння слухати замовника роблять Олега одним з найкращих архітекторів України. Цвіт може заставляти улибатися, плакати, радуватися, умирати, що угодно. Но это все в сочетании. Зеленый великолепно сочетается с серым, великолепно сочетается с черным. Если мы хотим получить какую-то другую эмоцию, мы можем добавлять там желтый, там охру золотистую, оранжевый, вот эти теплые цвета. Если мы хотим получить глубину цвета, тогда мы можем добавлять в зеленый синий, фиолетовый и так далее. Коли ми визначилися з темою «Колір зелений», перший бренд, який спав нам на думку, це французький бренд «Roche-Beaubois». Тому що це просто безліч відтінків кольорів, у тому числі і зеленого. Ми обрали дві моделі крісел від відомого дизайнера Саші Лакіча. Графітовий сірий в сочетанні з салатом. Вот. Яркий пример того, что не стоит бояться цвета. Дизайнер с помощью изучения технологий создал достаточно уникальный предмет для современности. В этом будущее, когда вот под разным углом одна и та же ткань имеет разную эмоцию, что хотим, то и творим. Створення ідеального інтер'єру не обійдеться без італійської фабрики Flexform, головним дизайнером якої є всесвітньо відомий архітектор Антоніо Читеріо. Саме Flexform ексклюзивно в Україні представляє компанія Dominio Group. На цій експозиції ми бачимо крісло від Антоніо Читеріо, виконане у глибокому зеленому кольорі. Цей колір підкреслює респектабельність, підкреслює спокій, підкреслює солідність, а також воно виконане з натуральних матеріалів і є дуже зручним та ергономічним. Это цвет умбра называется. Из гаммы цветов это земляные цвета. Это то, что я тебе говорил. Такие цвета начинают нравиться с возрастом. Это цвета возраста и мудрости, и опыта. Ще один поціновувач натуральних матеріалів – бренд Роберто Кавалі. Роберто Кавалі відрізняється власною неординарністю, вишуканістю та незвичайною презентацією природних мотивів. До речі, саме бренд Роберто Кавалі можна знайти у бутику «Матео» у торгівельному центрі «Домосфера». Що стосується текстилю, для цієї композиції було обрано тканини відомого французького бренду «Nobilis» та англійського «Zoffany», які можна знайти у компанії «Freedom». Вибір текстилю у «Freedom» дійсно вражаючий. Таку думку поділяє і власниця готелю «Мола-Мола» у Львові, адже для свого інтер'єру у зелених тонах підібрала текстиль саме серед брендів, представлених у «Freedom». Как в хорошем коктейле, даже если он супер-супер-супер такой цветной, когда шоты там есть такими полосочками цветными, там это все эмоция, потому что этот коктейль – эмоциональный коктейль. А если мы берем олдскульный классный коктейль «Манхэттен», то очень хочется эту вишню, которая правильно сделана, такая вяленая, чтобы получить эмоцию от коктейля.
фішкою нашої експозиції є арт-об'єкт «Стінова панель» від Валерія та Катерини Кузнєцових, наших українських предметних дизайнерів, яка має назву «Барбалета». До речі, реалізовано барбалету українською компанією «Донна». Як і має бути у предметному дизайні, цей граційний метелик, крім естетичної, виконує ще одну функцію – шумопоглинання. Ну, як і інтер'єр без посуду. У нашому випадку це нова колекція посуду «Малінді» від «Вілі Роен енд Бог», яку також можна знайти у торгівельному центрі «Домосфера». Ти бачиш, там зелений в хорошому сочетанні з латунію, зелений хорошо сочетається з бордовим, і в той же час на всіх тарілочках зелений опять з акцентами бордовими. Работає. Дизайнерів Вільрой і Бо надихнула подорож Васка Дагами, який подорожував вздовж узбережжя Африки. І дизайнери, прочитавши про цю подорож, створили таку чудову колекцію, яка має назву «Малінді». Це омріяне місце у Кенії. Приклади зеленого кольору в інтер'єрі ванної кімнати можна відшукати у салоні компанії «Агромат». Наприклад, в корнері Ape Кераміка він реалізований одразу в декількох варіаціях. Продовжуючи досліджувати шоурум «Агромат», ми також звернули увагу на ванну зеленого кольору від бренду «Антоніо Луппі». Саме ця модель у 2021 році отримала дизайнерський Оскар. Компанія «Антоніо Луппі» розробила матеріал під назвою «Крістал Муд». Він виглядає як справжнє скло. Але це полімерна смола. Я, когда ее только увидел, у меня сразу сложилась легенда всего интерьера. Это становится акцентом важным в легенде того интерьера ванной комнаты, который бы я делал благодаря этой ванне. А другими словами, она помогла создать легенду. Я аплодирую этому дизайнеру. Не так давно появился вообще цвет ванных комнат. Всегда был он ли белый, наверное, из-за того, что это такая белоснежная чистота. Но, опять же, мир развивается, цвет играет свою роль в форме, в атмосфере, которую мы хотим получить. Поэтому, когда в ванных комнатах появились серые, коралловые, черные унитазы, я за. Почему нет? В сочетании с правильно подобранной керамической плиткой, освещением это работает. Мне нравится. Очень. Бажання замовника – закон для архітектора. Головне – правильно його считати та інтерпретувати в інтер'єрі. І особисто мені здається, що не варто боятися монокольорових інтер'єрів. Головне – обрати правильного дизайнера. Наостанок додам, зелений – лише один з кольорів з безлічі кольорів та відтінків. І у торгівельному центрі «Домосфера» можна підібрати те, що буде до смаку саме тобі. Отримувати задоволення від життя дуже просто. Потрібно жити у комфортному інтер'єрі і обов'язково дивитись дизайн-тур. А щоб нічого не пропустити, підписуйся на нас у соцмережах. Побачимось!